Отаке, діти, зараз я заспіваю пісню, з якої я майже починав. Пісня називається «Дитинство». Саме про вас. От, і ця пісня була написана, коли вас ще в планах не було. Дуже давно. Пісня «Дитинство». Який зараз виходить на сцену, і він вам зараз заспіває. Устим скрипка! Він вам заспіває французькою мовою пісня «Зас», яка називається «Je veux». Come on.
скажу ще таку річ, що в мене два сина. Зараз на цю сцену ще вийде мій другий син Роман. І вже такий рок-бенд Олегів Скрипків і наші прекрасні музиканти. Зараз співаємо, заспіваємо таку дивну пісню, яка називається «Диво». Роман Скрипка «П'яно». Привітаємо. Устим Скрипка «Голос». Слава на гітарі! Женя на барабанах! Микола на басі! Ну і з вами Олег Скрипка від усього серця, пісня «Диво». Студень
зараз ми хочемо заспівати пісню, яка впряму стосується до того, що у нас зараз відбувається. Тому що зараз буде пісня «Країна мрій». І знаєте, ми всі, у нас завжди є мрії, і ми навіть не усвідомлюємо, наскільки це важливо про щось думати і щось прагнути. Бачите, сьогодні ви написали якісь побажання, і вам ці подарунки з'явилися. От в мене з'явилися діти, які зі мною співають і сьогодні грають на сцені. Це велика-велика моя мрія. І, Марто, я тобі дуже вдячний за те, що ти мені дала такий шанс. Дуже дякую. Ну, а тут Роман проситься щось сказати, я не знаю, що він скаже. Ну, давай, скажи. Я вітаю всіх на цьому святі. І мені була заповідна мрія грати на концерті. Якщо не рахувати, яка ще є головним концертом, то це мій другий концерт. Це другий концерт. Ну, другий концерт, а Роман перший раз грає на гітарі публічно. Mm-hmm.
щастя і здоров'я! Щасливенько, до побачення! Але ми хочемо твоїх синів прийняти в наш табір. І щоб вони знали, що ми їх завжди чекаємо в Милому, на Буковинській мрії, в нашій крутій компанії, яка називається як? Буковинська мрія! Дякуємо, що ви сьогодні з нами на сцені, що ви втілили нашу мрію і показали всім, цілому світу, що ви з нами, що ви там, де мрії дітей, що ви там, де країна мрій, що ви там, де діти.